За минулу добу в Одеській області зафіксували 19 нових випадків зараження коронавірусом. Загалом у регіоні лабораторне підтвердження 712 інфікувань COVID-19. З них 138 хворих – одесити. Крім того, зареєстровано два випадки зараження у медпрацівників міської клінічної лікарні номер 10. Зараз на стаціонарі в Одеській інфекційній лікарні перебувають 33 пацієнти з лабораторно підтвердженим діагнозом. 4 людини перебувають у важкому стані. Один з них підімкнений до апарату штучної вентиляції легень. За минулу добу до медустанови надійшли 15 осіб з підозрою на вірус. Їх обстежують лікарі. До теперішнього часу в Одесі зареєстровано 27 випадків одужання від COVID-19. Продовжують хворіти 109 містян.